тихий вечір, добрий вечір. Я сподіваюся, що там, де ви зараз, там тепло, є зв'язок і рідні поруч. З кожним днем ми дедалі більше усвідомлюємо, що все, що у нас є, це наші сили оборони, і все, що ми можемо робити, це бути найкращим тилом, як зараз, так і після перемоги. Сьогодні до студії «Тихого вечора» завітають саме такі люди. Гумористичний дует, котрий підтримує наших військових ще з часів, коли війна називалася АТО, «Бампер» і «СУС», та представники правозахисного центру для військових «Принцип» Масіна Єм і Любов Галан. Тихий вечір. Дякую, Бен Соулай. Я не знаю, чи ви готові до цього, але зараз до нас вийдуть хлопці, волонтери і артисти, фото з якими є чи не в кожного українського військового. Люди, яких ніхто не знає, як Супруна Олексія Сергійовича та Щербакова Сергія Павловича, але всі знають, як гумористичний дует «Бампер» і «СУС». Так, вони в нас гостять. Проходьте вже, проходьте сюди. Хлопці, ну що? Що, як ви? Дивіться, ще нічого не трапилось, там же сміх. Чого? От просто... А хто-то прийшов за своїм. Хто-то прийшов за своїм і не ділиться. Хлопці, я знаю, що у вас мав бути великий тур в грудні. Він планувався, але ви його відмінили. А чому? Ну, найбільша причина, тому що є дуже багато заявок від, як волонтерської, типу, машини, там, допомога військовим. І так само перед, це ж якраз, все одно будуть новорічні свята, а хлопці ж на фронті, дівчата, вони ж теж люблять трошки святкувати. І з якимись такими концертами, Юра може з нами поїде. Ми прийняли рішення, що ми краще в грудні повеселимо хлопців військових, а вже десь у вересні, у квітні. Поїдемо, зберемо гроші на щось іще для військових. Клас! А хто зазвичай з вами їздить ще? Чи ви удвох? Ні, в тури, якщо так, вдвох. По військових, бува, ми і вдвох їздимо, якщо це просто там якісь знайомі хлопці, які вийшли там кудись на відновлення. Там дзвонять, можете до нас приїхати? Можемо. Це буває, може бути де угодно, де завгодно по всій Україні. І ще, до речі, у нас жодного разу не було «не можемо». Всегда можемо. У СУСа 38. Що 38? Температура. Це його робоча. Поняв? Він говорить, виїжджаємо. А, тобто... І додому повертається уже без температури. Ну, там обмін енергією. Там все, раз обмінялися енергією, все класно. Насправді, якби там казали, що там волонтерам важко, чи ще щось там, ну, насправді тебе туди тягне самого вже. Угу. Коли ти постійно туди їздиш, ти раз з'їздиш, раз, поспілкуєшся так от, і ти постійно потім туди їдеш, тобі самого вже тягне. Ні, от ти скажи, що треба виїхати. Ти вже кажеш, не треба їхати, а їдемо. Ти скажи, що треба виїхати хоча б за межі Київської області. Не те, що там в Бориспіль з'їздив і назад, і потім тебе тягне в Бориспіль. Ні, такого нема. А в яких, просто от мені дійсно цікаво, в яких умовах вам доводилось виступати? Колись ми просипаємося у пацанів на хаті. Так. Десь там було кілометрів 7, це почти під Донецьком. Просипаємося. У мене на цьому, отут, на грудях, миша сидить. Фу, я думаю, ну що ж буде, просто ти не уявляєш. Сіра, красива, очі такі, поняв? Мишка. Дивиться прямо на мене. І знаєте, то у мультиках, коли відображається любов, то сердечко. От я такий так дуже, то вона на мене так дивиться прямо. І це, знаєте, оцей хлібець з риса. Так, рисовий хліб. І вона, от представте, отака мишка, отака десь. Отакий хлібець. І вона така вала його, пив? У тебе на грудях. Я такий чисто відкриваю глаза, дивлюся, вона на мене дивиться. Вона дивиться на прекрасне її. Так, і такі. Мені здається, вона даже моргнула. Ну, може, я преувеличую, звісно.
І ні, що, ну, яка і втекла. Реакція? Ти не злякав? Ні, ні, вони там ручні, вони там постійно. Їх там просто приручають, пацани, тому що, ну, з ними граються. Слухайте, а вам взагалі щось там дарують? Нам? Ну, я знаю, що просто військові, як, ну, в якості вдячності. Дарують прапори підписані, шеврони, ну, гільзи від снарядів. Да. Просто от, ми з пацанами були на півдні, і там Вілкове, Рені, це такий рибний регіон. Пам'ятаєте, нам по пакету риби? По пакету риби, так, да, подарували. А, риби, так, да, ну, там такі бували. Там був. Лящ, по-моєму. В смислі, з солоною? Ну, ну да, так, копчено, копчено, копчено. Вони самі там її поробили. А ми з Юрою заходимо в Дунай. Кажу, ну коли ми з тобою ще купаємося в Дунаї? Кажу, пішли, пішли. І з нами стоїть, за нами стоїть, тобто ми з Юрою розділися, ну, до трусиків. Там багато людей ходить. Моя бубочка. Да, і ми з Юрою йдемо такі, вже зайшли по пояс в воді. Юра мені каже, а ззаді стоїть начальник прикордонного загону. А пів річки, це виходить наша, пів річки Румунія. І Юра каже, а представ, якщо ми зараз на очах у начальника прикордонного загону почнемо перепливати на ту сторону. Що буде? Що буде? Я кажу, а я запитав, я кажу, а якщо вони зараз, ну, психануть і попливуть? Він каже, чу, так хай спробують. Мені просто було цікаво, до якого моменту вони будуть думати, що то прикол, а знаєш, з якого вже почнуть включатися. А коли вже почнуть стріляти по Румунії? Блін. Добре, хлопці, я просто знаю, що ви, окрім турів, окрім виступів у військових, ви ще й ганяєте тачки. Да. 38, не 38, ви все це робите. Ну, точно, при такому темпі життя якісь дикі історії трапляються. Розкажіть, як вас поліція зупиняла в Харкові? З монтіровкою? Да, значить... Це ми гнали УАЗик. А це легендарніша взагалі історія. Є, коротше, в Телеграмі яка-то жінка, яка предсказує. Хто-то? Підписаний хто на таку жінку? Я підписаний. Мені нравилось саме більше, коли я зрозумів, що вона дійсно каже правду, коли вона сказала, пам'ятаєте, може бути обстріл, а може і не бути. І, коротше, ця жінка розказувала, що буде аномально, я повторюю, іменно наголос такий, аномально тепла зима. І, коротше, я їду на УАЗіку, УАЗик не буханка оцей, а головастик з кузовом, мінус 7. Я закриваю двері, падає вікно. А я ж їду на своїй машині ззаді, ну, щоб потім на обратному пути забрати його. А нам на Краматорськ. Да, він їде, коротше. А вікно так... упало в Києві. Ой, блін. А мені ж весело, я там то обганю його, то ззаді, то обганю, то ззаді. Ну, вже 60 км їде на годину. Ну, там максимум, так. Да. Я так ще очередний раз обганяю, дивлюсь, у нього окно відкрите. І мінус 7. Я думаю, ніхіра себе там печка вали у чувака. Що вона кошка відкрила? Я, коротше, відкриваю у себе і починаю, коротше, закидувати конфети. Ну, типу, у мене гора тут лежить, я так, типу, через окно, так, ну, баскетбол. А він їде і не реагує просто так, от йому прилітає сюди, а він просто так, ляп, і він далі, ляп, і він далі. Я не розумію, що відбувається. Я потім зрозумів, у нього просто відмерзла ця сторона. Чутливість! Да, він просто не чувствує. Я потім починаю махати, він щось поворачується. Ми в Пирятині, нам жінки дали скотч, ми примотали те стекло, а я думав, все, зараз заживу, ніфіга, там дує отовсюду. Думаю, тут, коротше, за мною висів гобелен. Три богатиря, що ви думаєте? Класіка. Вони теж замерзли. Ми доїхали до Ізюма, там нас зупинили хлопці цей, ну, на блокпосту, стоїмо, фоткаємося. А я от, ну, я вийшов прямо такий, поняв? Там же ж історія яка, там, щоб витиснути щеплення, поняв, там на три ноги. Воно, во-первых, отут десь знаходиться. І ти отакий, поняв? І в мене отака нога була одна. Я виходжу з такий, стою на фотографії, кажу, бери по пояс. Ця машина, вона не заводиться знутрі. Це ще не історія. Це подводка. До поліцейських ще не дійшло. Вона знутрі не заводиться, поки ти ззаді, я ззаді вибігаю, така монтіровка крива, і ззаді стартер, він на вулиці, за кабіною. Я вибігаю з монтіровки все время, він ключик... Подожди. Лені треба знати все. Коротше, на стартері залипає втягуюча. Так. Її треба відбити, да, щоб вона зрозуміла. Він, да, ключик поворачує, я з монтіровкою вибігаю і починаю так от клацати по стартеру. Фу, завелась, я з монтіровкою в машину, він поїхав, я за ним. Все, їдемо, і в Харкові нас на блокпост. Перед Харковом волки, по-моєму. Да, зупиняють блокпост, а вже темно. Ну, зима, темні, рано. Вони зупиняють його, понятно, так, це вже було почти майже, ну, майже 23. Ну, 23, ну, рано ж темніє, я ж кажу. Посміявся. Так, майже 23. Я ж зупинився, а там двері, ну, такі, поняв, типу, цей УАЗик, він, в принципі, знаєш, такий гостеприимний.
там двері отак нахрен вообще відкриваються повністю. Знаєш, як то в кухню, як в кухню. Заходьте, хто хоче. Я вони ж відкрилися, так я сидів оце ж. Три поліцейських стоять, добре, там, куди їдете? Я кажу, туди-туди. Він каже, техосмотр. Я говорю, пацани, ви що гоніте? Кажу, його відмінили. Він каже, на вантажівки ні. Я говорю, це що, вантажівка чи що? Я говорю, це так в Совєтському Союзі бачили пікап. Вони ж пізнали, пізнали? Вони ж, ну ніч, ніхто не знає, що я її, прикиньте, ліцо отморожено. Ну, да, темно, навіть я себе не узнаю. Вже темно, отморозок. Ну так. Да. А я ж сижу, вони так стоять. А це ж цей момент. А я смотрю, думаю, заглох, що зараз заводиться, я вже ж уставший, 11 ночі. Я хватаю монтировку і просто на этих поліцейських, що таке? Що так? Я навіть внимання не звертаю. Петя, що таке? Починаю просто лупити. Петя, вони стоять, думають. Вони такі стоять. Говорю, Сус, скажи ребятам, що так. Я говорю, що ви хочете? Коли я сказав Сус, вони такі, йолки-палки. Сус, ба, що ви тут робите? Ми кажемо, їдемо на фронт. Так все, проїжджайте. Кажу, ми там хочемо спіть до этого, до Чугуєва доїхати. Нас пропустять? Пропустять. Коротше, вони по ходу по рації передали, що їдуть два дебіла. І ми отакі влітаємо в Харків. Влітаємо в Харків. Всі дійшли. Щоб не останавливались, і ми тут летим. Це офігенна історія просто. На другий день, ми переночували в Харкові, ми вже не стали нікуди їхати. На другий день ми виїжджаємо, думаємо, вийдемо пораніше, щоб, знаєш, без пробок, без нічого, щоб не тягнутися. І перший світофор, зелений, я самий перший, я клас. От. Перший, у мене куліса остається в руці. Ричаг. А ти їдеш? Переключення. Отламав. Ні, якби я успів включити скорость, я б мог би з'їхати туди. Так я на нейтралці стою, газую, Сус з монтировкою. Я вибігаю одразу. Та сама історія, люди такі починають об'їжджати, дурачок. Ну, ми один заглох, другий з монтировкою, біжить його лупашить. Коротше, ми потім на СТО нас завезли, приварили нам пацани, взагалі безплатно, приварили нам речах. Ну, ми доїхали, передали. Ми доїхали, да. Передали а люди пацанам. Паралельно їхали, ну, з нами, тільки через другий край заїжджали. На Ельки не доїхали. Угу. А УАЗик доїхав. Отак. Тому що бешена енергія вас, бешена хлопці. Це капець. У нас є гра для вас, але перед тим, я хочу, щоб ви пару слів сказали про людей, які я знаю, як і ви, про тих, хто організовує концерти. Юрій Степанович Тира, є такий чоловік. Юрій Степанович, якщо дивишся на цю програму, це спеціально для тебе. Але він це робить не сам. Йому допомагає дочка Даша. Даша. Вона може навіть більше робити, ніж він. Дашин друг Серега. Тоха Тіліс. Да. Це ті, хто постійно в обоймі. Просто Степанець така людина, якому вже там 50 чимось років. Але він може ще проїхати 2400 за один присіст, не лягаючи спати. І він зробив тур ще 6992, це довжина кордонів України, і з концертами об'їхали вже, напевно, всі прикордонні точки точно. Так. Ну, майже всі. Ті, що тимчасово окуповані, куди ти заїдеш? Що ти скажеш? Здрасте. Я хочу, щоб ці часи настали. Да, щоб ми заїхали і сказали. Здрасте. Здрасте. А ну, отсюда. Так, хлопці, ви розмовляєте дуже специфічною мовою. Зараз, Юрчик, зараз секунду. Хто любить це? Поняв, там в дивані шукати ці штуки? Крошки? Ну, крошки вибрати, яку-то копеечку знайти. Що, ти знайшов? Ні, у вас тут попелесосено. У вас тут прибрано. У мене таке було, просто і ти, і я з бідних родин. Да. Чи тільки я? І ти такий думаєш, раз. Опа. Ні, в мене просто троє дітей, я шукаю себе зараз, що знаходжу. Троє дітей, так ти можеш виїхати. Ой. Ой. Блін, я дякую тобі, що ти мені про це повідомив. Але старший вже 20. Невиїзна. Невиїзна, отак. Ти ж знаєш, що я єдина людина в Україні, яка обманула систему шлях. Господи, ти точно хочеш це на державному каналі розповідати? А ну? Заплатив і не поїхав. Так, Юр, там щось мова йшла про гру. Я не знаю, мені кажеться, всім вже плівати на цю гру. Ми підготували для вас мовну гру «Діалектне питання». Так.
ви всі з різних регіонів України і знаєте, що в кожному є, скажімо так, свої мовні секрети. Так? Ну, наприклад, знаєте, що таке харківське слово «тремпель»? Трємпель? Ну це штука, одежа. Вішається. Курточка. Туди раз і в шкаф. Але не всюди знається слово, розумієш? Давай я тебе запитаю, що таке бобочка? Бобочка? Бобочка, а що це таке? Це люба шняга з длинним рукавом. Я в бобочці. Да, ти в бобочці. Серйозно? Да, це київське? Ні, це з Світловодська. Ви зрозуміли. Так, зараз у нас таке інтелектуальне шоу. Я буду вам казати слова. Вам треба за 30 секунд дізнатися, вгадати, згадати. 30 секунд з ними? Ти серйозно? Ні, ми узнаємо, узнаємо. За правильну відповідь бал, за неправильну мінус бал. Якщо набираєте 5 балів, ви виграєте, і оці книжки вам подарунок. Якщо не набираєте 5 балів, то ми обираємо будь-яке слово з тих, що ми загадували, і Сус набиває їх собі на руці. Хорошо. Він зараз хоче програти. Можеш бобочку вже набивати, якщо хочеш. Все, давайте. Перше слово, ну хай буде з Донеччини. Що таке лайба? Лайба. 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 Это собака. Точно? Да. Собака найда, Сус, найда. Лайба. Это сколько раз просил. Это ссора, это сварка. Нет, лайба это машина. Татуха, это татуха. Диви, яку лайбу набив. Ну, не, лайба. То лейба, а, лейба. Лейба, лайба. Нет, лайба это машина. Лайба. То лада. Та лайба. Я тебе говорю, что когда в орудному відмінку лайба лед. В орудному? Лайба. Ну, так, я прошу вас... дати відповідь, коли готові, а я думаю, що ви готові, натискайте кнопку. Хто, я відповідаю? Ні. Так, Лена, натискай. Натискай. Я, якщо що, відповідь. Ну це неправильно. Хто прийшов? Зачем эту кнопку стиснув? Так, перед тим, як ти дасть... Скільки людей вже так пошутили, як я? Хто прийшов? Льоша, перед тим, як ти відповісти, я скажу, що відповідь тебе неправильна, але вона близька. Тож, питання, що таке? Що таке? Лайба. Велик. Давай. Лайба на Донеччині. Що ти угам? Так називають велосипед. Абсолютно правильно! Вау, я не дотягнув. Да, лайбальот. Наступне питання. Закарпаття. Вам так, презентує. Да. Що таке? Ні, просто скажу тобі, розкажу історію з Закарпаття. Такого підняти дочка, він ми те, і я, і я. Ти був така тебе. Дивись, і гаряв отьмай з собою. І то. І сім людей все не зрозуміли. І всі розбілися, і робити почали, поняв? Да. А ти що я стою? Причому зараз по телеку подивилися, а що я сижу? Що я сижу? Тож, прикинь, така людина тобі каже, тобі є шваблики. Що таке шваблики? Шваблики. Шваблики, спички. Семечки. Шваблики, насіння, сірнички. Шваблики, шваблики, сандалі може бути. Ні, сандалі то... Діти? У тебе є діти, шваблики. Шваблики. Мої шваблики, то спиногризи. Ні, шваблики то батьки. Шваблики. Ні, що, сірники? Шваблики, а не кажеться вам, що ви задержались у нас? Давай вичерпано. Насіння давайте. Насіння, шваблики, шваблики. Я за сірники. Шваблики. Ну давайте шваблики, давайте за насіння. Насіння. Серйозно? Ні. Я ляпну, лиш би ляпну. Хто тобі таке сказав? Сірники. Сірники абсолютно правильно! Просто держи! Просто це! Наступне слово теж Закарпаття. Вельми цікаве слово. Шаркань. Що таке шаркань? Шаркань. Такий. Паркан. Ні? Це може му**ть який-то, поняв? Шаркань? Ну шаркань. Голова села. І це його прізвище. Голова села, золоте тут шаркань. В якому контексті воно може вживатись? Футбольний клуб. В контексті шаркань. Ну, якесь речення. Давайте, казкова історія. А казкова? Казку ти розповідаєш дитині? Шаркань. Кінець. Жив-був шаркань. І була у нього шарканиха. Шаркань, казкова. Мене веселитки шаркань розповіла казку. Жили вони довго і щасно. Шаркань. Це типу камінь, може, поняв? Скатерть, шаркань. Казкова історія. Тиснуть кнопку. Хто відповідає? Відповідає Сус. Ми вважаємо, що... Так, тихо, давай, ми тут приписуєш. Ладно, ми, давай. Скатертина. Ні. Далеко, у вас не було правильної відповіді. Це, друзі, це дракон.
Дракона Закарпаття називається Шаркай. На Закарпатті дракони. Давай так. Ми мало знаємо про Закарпаття. Тож, наступне запитання у нас... Тобто дракон ми не вгадали. Не вгадали. Безпосередньо з Одещини. А Одещина, яка за голова села. А якщо я тобі скажу, що скатертина на стародавньому норвезькому – це дракон? Я тобі кажу, що ти мені брешеш, що ти мені кажеш якусь шаркань. Ай, розкусили. Тож, йдемо далі. З Одещини до нас прийшло це запитання само. Що таке взяти на горгоші? Да, що таке горгоші? А стало, що таке горгоші? Горгоші, горгона, що? Я не знаю просто навіть, що. Горгоші. Гроші. Ти що з Одещини? Що? А, на погони. Що, плечі? На плечі. Взяти на плечі. Відка сказала, але це не забороняється, натискайте. Відповідає? Еліка. Як вас звати? Еліка. Еріка? Еріка. Відповідає Еріка? Це взяти на плечі. Не умнічай, це взяти на плечі. Дякуємо. Дякуємо. Цілком правильно, горгоші, це плечі, взяти на плечі. Приходиш сьогодні додому, кажеш, малий, сьогодні тебе візьму на горгоші. Він думає, це якийсь захід цікавий, там щось футбол. А ти взяв на плечі, Гітовоті? Ще й ударився з ним в лутку дверей. От це батя взяв. Йдемо далі. Наступне... Що таке? Драглі. А, так це я знаю. Що те, що і цвиглі. Драглі, я колись... Драглі. Це знайомий дуже. Драбина. Ні, драглі. Ні, це не драглі, це прям... Вплоть до того, що це їжа, здається. А, драники. А, типу як... Вареники. Типа це їжа, молодці. Просто подумайте, драглі, на що похоже слово? Гриби. Драники, на драники. Жарені, варені драглі. От що таке драглі? Драники, драники. А, драглі, це холодець, Абсолютно правильно! Досрочна відповідь. Тільки зараз подзвонили в двері. А, так, остання. Що таке жебаловка? А, жебаловка. А з якого це... Це регіон Закарпаття. Це Закарпаття. Жебаловка. Це просто, жінка. Просто жаболовка, понятно. Да, це шняга, жеба. Яка ловить жаб. Жебаловка. Жеба. Може, дощ куди стікає, це жеболовка? О, жолоб. Ну, типа, ні, ні. Жебаловка. Та ні, ну жебаловка, ну, по чому стікає дощ? Жринда. Поліція. Підказка, це можна носити в кишені. Ага. Ключі? Жвачка? Ця, запальничка. Може, трубка? Яка трубка? Ти в кишені трубку носиш? Ну, так, да. Ні. Щоб карман воняв. Гаманець? Жеболовка, це щось таке? Може, це якийсь годинник? Ні, жеболовка і годинник. Носовичок. Носовичок? Жеби, ловить жеби оці. Жеби! Як ти їх називаєш? Жеби! У нас вийшов час, я вже не можу це слухати. Давайте, натискайте. Заходь, Юр, заходь. До вас заходить контролер часу і каже, все, час відповідати. Хто відповідає? Відповідає от той на барабані. Ладно, підказую. Правильна відповідь була? Була. Була. Так, хто відповідає? Вітає Лена. Лена, бампер. Це єдина розумна людина. Що ви хочете? Ми тут граємо. Ми хочемо, щоб ви сказали, що таке жебаловка. Жебаловка. Носовичок. Даже запальничка, короче. Та ні, він же ж сказав, ні. По очах дивись. Ні. Носовичок. Як та миша на тебе дивлюся зараз. Носовичок. Носовичок. Це тож носовичок чи запальничка? А ти рішай, ти вже взрослий. Ну давай, в тебе є жеболовка, але як я думаю, що б ти дав людині, яка... Запальничка. Ви відповідаєте, запальничка, а це носовичок, але ви були молодці. Якщо б ти відповідала, я б тобі підказав, а це мені посторонні люди. Та що, я йому кажу носовичок, він каже носо... А у нього твоя програма, поняв? А я хочу сказати, давай, да. Давай. Мені випала честь, я був з хлопцями на концертах у військових. І там після того зазвичай нас годують, і нам артистам наливають, самі хлопці не п'ють, просто дивляться собі. Але бампер завжди при цьому каже тости. Я хочу, щоб ти закінчив це отаким тостом по бажанню, яким це для всіх. Це окремий вид фольклору. 100%. Подожди, чашечку. О, бач, час. А поки суснеться, я думаю. Жив був батько, і було у нього 3 сина. Старший, младший і не його. Давайте вип'ємо за те, що чужих дітей не буває. Мій хороший, як ти це робиш? Хлопці, я хочу вам сказати неймовірне дякую. Я
вдячна вам за вашу позицію, за те, що ви своїм прикладом показуєте, як може проявлятися будь-який артист, коли його країні важко. Я радію через те, що багато людей з нашого цеху зараз допомагають, дуже класно допомагають, потужно допомагають, що ви серед них. Дякую, що прийшли. Будь ласка, не втрачайте ось ці, жаболовки, да? Не втрачайте, не запалу, не втрачайте натхнення. Хай ваші всі машини їздять, хай військові вас слухають, розповідають вам історії. Просто будьте. Дякую. Після музичної паузи в нашій програмі засновники правозахисного центру для військових «Принцип» Масі Найєм і Любов Галан. Буде цікаво і важливо. Сьогодні у нас дуже надзвичайна музична гостя. Якщо дозволите, розповім про неї. Маруся Чуприненко, музикантка, акторка театру та кіно, засновниця жанру документальної пісні в українській музиці. І сьогодні вона у нас тихо, по-жіночому, розкладе все по полицях. Артистка Чуприненко з піснею «Пісня». Це просто. У мене діжка замість голови. І вона переповнена інформацією. І вологе щось, що доби вкриває лице, як посадку акації. Наприкінці травня вона цвіте зазвичай. Можна їсти, якщо це не при дорозі. У мами день народження 20-го. Область в окупації. Я лежу на підлозі, поруч з самовідданістю і хоробрістю, бачу мародерів своєї ж крові, людей, які наживаються на війні, як своїми пігулками безкоштовно діляться хворі, як співають українське гімн люди в угорському хорі. Як змінюється погода, як весна панує наповно на дворі. Над моєю головою пролітають літаки без жодних сирен, тривог. Я сиджу в Словаччині. Я чую, як плаче Бог, як приймає однаково професорів, першокласників і п'яниць. Як показує мультики без реклами, їм вже не відвести зіниць, як дозволяє більше не чути пісень про пленних. Слів на кшталт джавелінів чи поляниць. Думаю, що робить цей конкретний шматок землі моєю і рідною? Чому ця жінка зовсім не схожа на мене з формою очей магдалевидною? Чому всі відтінки з мого лиця можна знайти в полі, між гладковкою і голою пристані? Чому будь-яка ягода зараз здається кислою, ніби після пломбіру? Багато думаю про віру. А ще про те, що російським військовим не личить назва жодного звіра. Точніше, звіра такою асоціацією ображати не гоже. Як будь-якого українця, мене зараз багато різних думок тривожить. Наприклад, чому ще зовсім недавно мене не хвилювала війна у Сирії? Я спокійно слухала музику в своєму телефонному плеєрі. А тепер я вимагаю від людей активної участі. Як ви можете жити своє життя? Там же люди мучаються. Хоча сама я за останні 8 років не зробила нічого, щоб зупинити війну. Війну.
не відчуваю за це вину. Єдина. Я тільки ховаюся за тобою. В моєму голосі недостатньо металу, щоб він став зброєю чи стіною. Але я співаю лише про тебе. Ти можеш співати лиш мною. Мені дуже хочеться, щоб ви знали, що цього року в Україні з'явилася дуже важлива ініціатива. Правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип», який надає юридичну допомогу військовим і, зокрема, пораненим. І сьогодні у нас в гостях засновники цієї громадської організації, військовий та адвокат Масіна Єм, а також правозахисниця, котра увійшла до списку Forbes 30 до 30, Любов Галан. Зустрічаємо. Вас, мені подобається, що наші глядачі вітають вас як зірок, як героїв, тому що, ну, так і є. Просто тут нічого не треба вигадувати. Якщо можна, трохи розкажіть, будь ласка, про принцип і як ви знайшли один одного. Коли стикнувся з проблемами військово-лікарської комісії, було очевидним, що ця проблема є, мабуть, не тільки в мене, то я вирішив, що треба зробити громадську організацію. Говорив з братом, і він мені каже, познайомся з Любов Галан. Ну це ж Любов Галан. Я кажу, ну окей, познайомлюсь. І щось якось скіпував цю питання, потім думаю, ну да, ну що, треба познайомити, що? Якщо брат каже, да? Так. Ні, ну, брат багато що каже, то мало що з цього роблю, але тим не менше. Але, і ми з Любов побачились, і я настільки здивувався, що вона з правозахисної системи, фактично, цієї, і вона була суперсистемною, бо вона прийшла на першу зустріч нашу з питаннями, до мене з приводу того проєкту, який ми планували разом зробити. Я здивувався, тому що ви тут людей, які за гроші ви нанімаєте, і вони в пасивному режимі. А Любов, вона ідейна. Проактивна. Вона дуже. Ви знаєте, я розумію, що я до того був вільною людиною. І вона, в принципі, є двигуном, каркасом і всім іншим в цьому автомобілі, який несеться на величезній швидкості серед монстрів, які не хочуть рухати цю систему. Любов, ну так не скажеш. Ну... Добре, що є грим. Добре, що є грим і не видно, що я червонію. Давайте, от, аби продемонструвати масштаб проблеми, яку ви розкриваєте, тезово, шлях ветерана, що він, як він його проходить і що ви хочете змінити, яким ви його бачите? Пораненого ветерана, я маю на увазі. Те, що ми стикнулися, коли розглядали історії поранених, це в першу чергу доступ
ну, відсутність доступу до інформації. Коли ти, тебе евакуюють, наприклад, забирають в якусь лікарню, в тебе стає нуль інформації. Ти можеш навіть не мати зв'язку з якимись там своїми ну, колишніми побратимами, так? Твоя родина не знає, що робити. І цей брак доступу до інформації і невідомість, він дуже сильно фрустрував. Друга річ – це, звичайно, купа бюрократії. Масі дуже влучно колись про це сказав, коли ну, ми тільки запускалися, що фактично цього пораненого військового зробили кур'єром. Так? Тобто він сам має доставляти документи, де якісь відповідальні особи мають ставити підписи, замість того, щоб була система, де ну, якби все працює замість нього. Ну, звичайно, що це проблема реабілітації, лікування і доступу до медичних послуг. Ну, і ми бачимо зараз по останньому нашому дослідженню, що це, звичайно, і досвід його родини. Тому що фактично купу роботи там, молодшого медичного персоналу, соцпрацівника, іноді навіть юриста виконують дружини, матері, рідні. І тобто, що б хотілося точно змінити, це було б правильно, класно і супер корисно. Щоб поранений цей, за ним був якийсь спостереження було від когось-небудь. Це Міністерство соціальної політики або Міністерство ветеранів, хоч хтось-небудь. Да? Ну, умовно кажучи, я виписався з лікарні в серпні того року, до сьогоднішнього дня ніхто мене не спитався, в якому я стані, чи я не хочу самогубством закінчити життя, який в мене психічний стан. У мене він жахливо складний. Якщо б не Люба там і мої близькі, я б не справився. Зараз здебільшого реабілітація доступна аж на таких стадіях, коли ви вже отримали групу інвалідності. Але мені важливо було б отримати психолога в другий день, коли я прокинувся, побачив, що в мене нема ока. В мене був стрес. І через цей стрес я би не хотів би ані одужувати, ані їсти, ані, боже, я нічого не хочу, я хочу померти, тільки дайте мені нормально це зробити. У мене таке питання, ви от зараз сказали про важливість комунікації з пораненим військовим, і є такі функції дійсно, де там віднести документи, чи долучаєте ви до цього волонтерів, і куди звертатися людям, які хочуть до цього долучитися? Ви знаєте, давайте так, наша організація, вона системна, вона працює, і кожна людина, яка в нас працює, вона має величезну кількість обов'язків. На волонтерських засадах ти такого ніколи не зробиш. Але що зробили в Києві, що це прекрасно, і у Львові, волонтери зібралися в одну групку. Яка проблема була зараз в госпіталі? На ВЛК, ви приходите з паперами, ніхто ж вам не каже, приходите з паперами і копіями їх. Я поранений, прийшов з оригіналом паперів. Вони кажуть, копії давайте. Ми кажемо, а може ксерокс? Ні, ксерокс, виходьте з госпітальної, переходьте на ту дорогу, сторону дороги Лесі Українки, спускайтесь вниз, там ксерокс, потім продайте назад. Банальні речі. Вони зробили це, вони купили принтер, вони купляють щоразу фарбу, папер, поставили водичку, поставили лавочки. Це про що? Це про те, що людяність можна імплементувати раніше, ніж дуже неповоротна державна махіна може додуматись. Ми це змінимо. Ну, слухайте, це вже перемога. Я просто ну, дуже вражена. І що ще? Що ще вдалося? Які ще перемоги є? Ну, багато, насправді. За цей час дуже важливо по шляху пораненого, я вважаю, це те, що ми багато цифровізували. Я знаю, що це вже звучить, ну, як такий, може, заїжджена історія. Ось ми щойно сказали, так, якісь речі на ВЛК нібито мали би закривати якісь люди. Кількість людей, яка потрібна для того, щоб закрити проблеми пораненого в тій системі, в яку ми зайшли, вона настільки масштабна і велика, це нереалістично. Для цього треба поміняти всі правила гри, для того треба спростити процес, для цього потрібно було цифровізувати те, що не було цифровізовано. Ну, наприклад, для всіх цивільних тут присутніх в залі відома електронна черга. Ви ж записуєтесь до сімейного лікаря там, через Хелсі, наприклад, і так далі. Банальна ідея, але зараз вона спрощує життя там тисячам поранених по всій країні, тому що вона запроваджена уже у військових закладах охорони здоров'я, і начмет частини може вже на якийсь день записати тебе, і ти не стоїш фізично в черзі взимку, чекаючи там прийому до лікаря. Ви працюєте з Мінцифри? Звичайно, так. Завдяки Михайлу, насправді, це все сталося. Якби не він, я вам скажу, це було б дуже складно, бо я коли ми з Любою прийшли, поговорили, він навіть здивався, каже, це не може бути реальністю. Я кажу, це так і є. І завдяки ньому, бо він віце-прем'єр, завдяки ньому зібралася ця міжурядова... Почалася рухатися. Так, і я йому дуже вдячний, бо тому що це суперкрута історія. Я просто хочу, щоб люди побачили головну якби, сторінку. Тут можна зв'язатись, тут можна підтримати. Це сайт. На ньому представлений навігатор. Навігатор. Да? Це, до речі, дуже важливо. Фактично тепер поранена людина чи, наприклад, його сім'я може зайти і покроково подивитися, ну, що робити тобі в тій чи іншій ситуації. І чому це важливо, наприклад, просто на одному
прикладі розкажу. Васян з гонору, який в Давінчі воює, він в нього висока ампутація, дуже висока. І я коли прийшов до нього в лікарню, він каже: братик, мені дуже погано, я дуже переживаю. Я кажу: що сталося? Ну, окрім того, що в тебе ноги немає. Каже: я боюся з ВЛК. Що робити з ВЛК? Я кажу: Васян, забудь це. Це не має бути для тебе взагалі трагедією. Боїться? Ми допоможемо. Угу. Він боїться, він не знає. В мене у самого була ця проблема. Я коли лежав, я не знав, що далі зі мною відбудеться. Де почитати це? Зараз про вам в навігаторі. Ми зробили його для військових. Вона дуже детально розписана. Там є рапорти, можна здрукувати одразу, а не вигадувати слова. І друге, дуже важливо, ми це зробили для родин. Так. Це прекрасно. Для родин, і там є. Для родин поранених, там є для родин полонених, там є для родин безвісно від зниклих. Да. І таке інше. У них є вся відповідь на всі ці питання. Вони зібрані в одному місці. І якби як я поранений, пішов би до якихось юристів, а юристи дорого коштують, так. Я знаю це точно. І мені за якийсь папер виставили б рахунок в 10 або 20 тисяч гривень, я би себе спитався, а заради чого я воював? Та я розумію. Я серйозно, щоб ми брали гроші за те, щоб я робив документи для цього поранення? Серйозно, це якась ну, дурня. Тому ми зрозуміли з Любою з команди, зрозуміло, що нам важливо адвокація змін, бо треба такі правила гри, коли військовим не потрібні юристи. Це правильно. Так, так. Хай допомагає вам Бог і Мінцифри. Друзі, у нас сьогодні дуже серйозна і важлива розмова. І взагалі ви займаєтеся дуже складними юридичними питаннями. Тому ми дуже хочемо, щоб ви наразі відпочили трохи, просто зараз, але активно. Наша рубрика «Дитячі справи». Що буде відбуватися? Наші маленькі глядачі надіслали нам запитання. І ми хочемо, щоб ви дали якусь експрес-юридичну консультацію. Увага на екран. Дідусь кожного вечора дивиться новини і коментує на всю хату. Коли я коментую мамині рішення щодо мультиків, мене очікують наслідки. Чи маю я право вільне висловлювання? Це Юрин син. Це питання надто важливо, так. Ні, ну тут 100% є у нас міжнародне право прав людини, яке його захищає, є у нього свобода слова. В військовий стан треба якби слідкувати за тим, про що ми говоримо, не все є доступним, але я думаю, що у нього є багато козирів в руках, тому надіюся, що він не знайде так швидко хорошого адвоката з Міллера. Але так, як я вже тут, то я йому раджу збирати компромат, шантажувати. Шантажувати, і це легко насправді зробити. Можна прийти до дитячий садок, сказати, що мої батьки зранку до вечора тільки порно й дивляться. Якщо це не буде неправдою, хто знає? Ну, знаю, чи вас, то... От. Тому, може, це спрацює. Якщо це спрацює, то телефон може дати. Добре, дякую. Не певний, що можу подякувати за таке. Наступне відео. Мама постійно цілує і обнімає про однокласника. Як мені обережати свої кордони, я питаю вас. Так, ну... Може просто дозволити мамі це робити? Ні. Ні в якому разі. Це власні кордони. Так, добре. Не знаю, треба мені здається, що вести маму здивувати чимось. Не знаю, якщо мама підходить цілує, це просто знімати штани, наприклад. Поводитись так, як вона не очікує, так? Так, ну, я би порадив, якщо вона красива мама, то я би порадив би з нею знімати, але це, мабуть, занадто вже. Ну, то і порушення її кордонів, знаєте? Ну, а нехай не заходить на наші. Це відповідь. На наші! Це вже мій клієнт. Давайте наступне. Я граю у футбол. Вчора в мене був турнір, а сьогодні мене мама змушує прибирати в кімнаті. Чи маю я право на відпочинок? Залежить від того, за яку футбольну команду він вболіває. Там буде залежати. Насправді, я вам скажу так. Якщо мамі подобається порядок, нашу дитину змушувати прибирати. Нехай сама прибирає. Їй же потрібно це. Яка логіка залізна? Не знаю. Я би не погодилася з цим. Але все залежить від того, за кого він вболіває. Якщо за правильну команду, то можна вести переговори. Наступне відео. Мені мама не дозволяє дивитися багато мультиків про поні.
Я хочу вивчати про життя та здібності копитних. Я вважаю, що це обмеження права на освіту, а ви? Мені здається, тут потрібна допомога омбудсмена. А в них у дітей же ж свій уповноважений. Як Блэкджек і... Да, в них насправді, оце треба їм сказати, що в них насправді є свій уповноважений, до кого вони навіть можуть дзвонити і скаржитися на батьків. Серйозно? Да. Це серйозно? Просто це... Ні, це серйозно. Є в нас уповноважений справ дітей. І я не пам'ятаю, мені здається, що він уповноважений при президенті України. Можу помилитися, але це справді є. Це важливо. Насправді, якщо серйозно говорити, ну так, хоча тема не про це, але... Весь світ рухається до того, щоб дати дітям більше доступу до, ну, якби, правової допомоги, до захисту своїх прав. Там, не знаю, ми зараз говоримо про судові процеси, які чутливі там до дітей. Ну, тому у дітей, здається, все більше і більше можливостей відстоювати мультики про поні. Наступне відео, будь ласка. Мирончик, даю тобі одну цукерку, дві не можна. Де це прописано? Це прописано. Слухайте, я вам скажу ті речі, які навіть дорослі завжди забувають. Цивільним, звичайним людям, суспільству можна все, що прямо не заборонено законом. У той випадок, коли державі можна все виключно в порядок, передбачений законом. Ага. Тобто, якщо не написано, що повертати направо не можна, я можу чудити, повертати направо, і ніхто мене не зупинить. Бо якщо зупинять, я спитаюся, де написано? Тому він молодець, він вже усвідомив основи. Наступне відео, будь ласка. Я мию посуд, але не отримую за це гроші. Куди мені звертатися? Це насправді цікаво про неоплачувану працю. Вона... Ну, але ж це може бути допомога, якщо це... Але це може бути допомога, так. Добровільна. Але треба все це через бартер хоча б. Ну, тобто, помию, якщо. Так це маніпуляція. Вибачте, а що це заборонено? Де це прописано, так? Да? То власне. Слухайте, яка класна у вас позиція. Дивіться, люди мають виживати. Якщо для виживання потрібна маніпуляція, нехай. Але в насправді в адвокатській практиці є хороша насправді історія. Мене колись це дуже вразило. Це те, що насправді більшість адвокатських спорів, ну, добре закривати до суду. Так. Да, і вміти домовлятися. І мені здається, що це та історія про те, коли ми вчимося домовлятися і вибудовувати якийсь він-він для себе. До речі, є в мене теж там один гуру з... вибудови стосунків з дітьми, і він каже, ну, от, він не хоче там, ну, наприклад, мити посуд. Ну, хай не миє. Ну, це ж ми домовилися, що це його обов'язок. Ну, але він не хоче, ну, хай не миє. Ну, просто подивіться, що буде. Ну, і там проходить декілька тижнів, ну, і він не миє. Тобто всі миють за собою тільки свій. А він, ну, не миє. Ну, і дійшло до того, що йому нема з чого їсти. Прекрасно. Ну, нема з чого їсти, він пішов, взяв кришталь. У серванті. оці вази, оці салатниці. Поїв з них, ну і не миє. Воно все вже починає, ну, погано смердіти, як це казати, да? Добре смердіти. Ну, добре смердіти, да. Ну, просто дійшло до змін, тільки коли людина відчула дискомфорт. Ви знаєте, він справжній українець. Терплячий, не буду. Нагадайте, ОПЗЖ в нас існувало ще до того року, до січня місяця. Ми терплячі до жаху якогось. Так, але потім, коли ми вже не можемо з цим жити... Як кажуть, у Волги є дві проблеми. Як розігнати, як зупинити. От у нас тепер проблеми, як нас зупинити. Мені здається, поки ми не дійдемо до кордону з цими, як його, китайцями, то ні. Ох, то у вас такий, да, масштабні плани. Я вражена. Ви так серйозно підійшли до наших несерйозних питань. Я сама. І було просто так фантастично. Я тільки всього дізнався. І буде номер омбудсмена 100% дитячого. Обов'язково, навіть якщо я це неправильно вимовив, він номер все одно буде. Друзі, ми дякуємо вам, Любов, Масія. Ви робите вкрай важливу справу. Я чесно, щиро пишаюся і вам, Любов. Ви дуже гарна, розумна. Я не знаю, який там грим. Немає у вас ніякого гриму. Ви дуже природньо виглядаєте. Дякую. Да, Масія, я вдячна Богові і долі, що у вас вистачає сил допомагати тим, хто іноді мовчить про те, що їм потрібна допомога. Тому ми вам неймовірно вдячні. Приходьте ще, розказуйте про свої перемоги. Добре? Дякую. Я готова долучитись, якщо потрібно.
Вам дуже дякую. Дякую вам, що були з нами. Підписуйтесь на нас в Ютубі і ставте вподобайки, аби завжди бути поряд. А тихої ночі побажають вам найкращі люди нашої країни, наші Збройні Сили. На добру ніч. Дорогі мої українці, в цей важкий час ми виборюємо нашу незалежність. Вірте в ЗСУ. Ми захистимо вас та наших дітей. Ми захистимо наше мирне небо від ворога. Тихого вечора. Доброї ночі. Хотілося побажати нам усім у складні моменти мати опору на ті світлі спогади з мирного життя. Дуже багато людей зараз працює над тим, щоб повернути мир в Україну. Тихого, спокійного вечора і разом до перемоги. Ми воюємо безжальним ворогом, і ми маємо зрозуміти, що війна буде ще продовжуватися. Але ми перемагаємо. Ми звільнимо свою землю, свою територію. Наш народ буде вільний, і країна буде жити мирно і щасливо. Я бажаю усім тихого вечора і мирної ночі. Разом до перемоги. Слава Україні!